Оля. Добрый день. Добрый. Что сказали? Позовусь? Да. Все. Ждем. Поехали. Петя, а что я пишу так? Я тут как пешком. Я буду пешком оформляться. Да. Ну, да. Причина будет у нас сейчас. Я бы еще принесли еще. Нет, да? Она просто такая есть, их на дело купить, даже на них воды есть в моем деле. Я их положу сюда, нет, а там... Есть такая, я тут положу. А тут есть. Ну, есть, тут причина треба. Причина закуривания такая, когда я ходила. Да, ну, тоже написано, что... Я при отримав захворювання. Вам так. Ми зараз зареєструємо вас, ви підете на комісію, вас подивляться лікарі і скажуть вам, яка буде група, яка буде, як буде звучати ваше захворювання. Вам все розповідь, не переживайте. А ми документально вам все оформимо. Олександр Іванович, 6-го, 62-го. Центральна міський, вулиця Сиволапа, 32-2. Квартира яка? Одно, двох, трьох кімнатна? Вона будинок. Це власна будинок? Так, три кімнати. Власний будинок. З ким ви проживаєте по факту? Ніхто про... Один. Ви напишіть, будь ласка, дом ветхий. Я как психолог, я вам расскажу почему. Девочки, я вам расскажу почему. Ветхий. Знаете почему? Чтобы никто не претендовал на его жилье. А можно я тоже напишу, что я ветхая? Нет. Та где же вы мои годы? Мы еще попрыгаем с вами. На дискотеку сходим. Я вполне серьезно. Знаете почему? Дивіться, человек заболеваемость. И тут вы указали, он... Одинокий. А яка у вас жилье? Ви сразу задали вопрос. А зачем вам? А тепер я вам відповім. Скажіть, пожалуйста. У мене за цілий день 15 чоловік проходить. Да. Як ви думаєте, який би я вибрала варіант? Одинокий жилье. Хороший. Та що, ваш варіант не прийшов. Дивіться, ці ж документи ви не з собою берете, додому несете, а оставляєте тут. Для когось. А для тих, когось, дивіться, вони будуть заглядати в цей документ. Случай, що-небудь з пацієнтом случиться, а в нього нема нікого наслідника, вони будуть бисенько претендувати на це. Ну, в нього є діти. Боже, а що ви дітей не записали? У нього 7 дітей. Та слава Богу, молодець мужчинка. Да, і в двоїх шизофренія з ПНД. Опасна. Вони так батька сильно люблять, що готові на все. Щасливий чоловік, чому ви тут? Ми все одно знайдемо. Ну, да. Дівчатки, спасибо вам за юмор. Яка у вас освіта? Училище, технікум? Вище. По диплому ваша професія? Економіст-студент. Так, а тут тепер у мене починається... Вопроси. По возрасту ви пенсіонер. Ви одержуєте пенсію? Так. Да. Скільки? 4,5. 4,500. І мобільний телефон. 067-958-7574. 7574. Так, ну все. В коридорі біля сусідніх дверей сідайте, очікуйте, я дооформлю документи, вас виключу. Да. Дякую вам, велике. Не хворіте. Так. Ні, ви лучше влюбляєтесь. Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.